Допомога ветерану – честь для нас. Під таким девізом запрацював у Хмельницькому відділ підтримки ветеранів та членів їхніх сімей. У приміщенні хабу із учасниками російсько-української війни працюватимуть психологи, юристи, реабілітологи. Основна функція – це координація. Можливо, це оздоровлення, можливо, це просто юридична якась допомога. Нам надважливо на сьогоднішній день, щоб ветеран, який повертається із фронту, із ушкодженим здоров'ям, із певним впливом на психіку, тому що ми розуміємо, що наші герої, вони періодично отримують різні психологічні травми. І тут має бути повна підтримка. Крім того, це соціалізація і надання будь-якої консультативної допомоги для відкриття бізнесу, отримання кредитної допомоги, також підготовка пакету документів для написання грантів і так далі. Військовослужбовець Олександр Маковей повернувся з фронту у червні минулого року після отриманих поранень на Луганщині. Із власного досвіду знає, наскільки ветеранам потрібна підтримка, як юридична, так і психологічна. Більшість ветеранів повернуться з війни зовсім іншими, і вони не будуть знати, що з собою робити, як пристосуватися до цього. Більшість буде в них загострене відчуття справедливості, так як в мене. І важливо доносити ветеранам, що немає нічого страшного в тому, що ти працюєш психологом. Плюс консультації, які в них є права, на що вони можуть претендувати, як подати ці документи правильно, як там стати на черги, як оформити там документи. Я за це борюся з 15-го року. Ми це називали «єдине вікно», де не треба бігати по цих всіх 7 кіл ада, щоб оформити собі пільги. До співпраці із ветеранським хабом запрошують представників громадських організацій, благодійних фондів та держустанов. Із деякими вже підписали меморандуми про співпрацю. За різними угодами долучаються центри зайнятості, ОТЦК та АСП, в даному випадку районний територіальний центр комплектування, центр правової допомоги, щоб ветеран почував себе спокійно, соціалізувався, повертався до нормального буденного життя. Такі ж ветеранські хаби планують відкрити у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах. Адже на Хмельниччині, за даними ОВА, подібної підтримки потребуватимуть більше 50 тисяч ветеранів. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.